Ефір «Сьомого» продовжує «Лайв». Студія для вас працює Анна Полякова. І протягом наступної ефірної години ми будемо говорити про ринок новобудов. Говорити на цю тему будемо з нашими гостями. Сьогодні це Сергій П'ятницький, керівник організації «Redwall». Вітаю вас. Здравствуйте. А також Рустам Бекоджаєв, фахівець з аналізу потреб покупців квартир в новобудовах. Вітаю вас. Доброго дня. Більш детально ми будемо говорити саме про додаток, який, власне, може допомогти українцям так чи інакше зробити певні висновки щодо того, чи варто купувати певні такі, власне, квартири чи інші об'єкти в тих чи інших районах чи фірмах, компаніях. Можна більш детально про нього, на кого він направлений в першу чергу? Це і, можливо, комерційні об'єкти, чи все ж таки на більш приватний ринок розраховано? Угу. Давайте я відповім на цей питання. Карту ми розробляли непосередньо для покупателів квартир в новостроях. Це про жилий фонд, тобто це про квартири для життя. Какая цель преследовалась при создании карты? Там, на самом деле, преследовалось две основные цели. Первая цель – это дать потенциальным покупателям недвижимости быстрый доступ к проверенной объективной информации о том, есть ли все, есть ли определенные необходимые разрешительные документы на строительство и не задерживались ли сроки по строительству конкретно этого объекта. Это первая цель. И вторая цель – это косвенно влиять непосредственно на самих застройщиков, потому что если люди будут обращать внимание на информацию, которая отражена на этой карте, соответственно, они будут хотеть свои показатели улучшать каким-либо образом и получать, соответственно, эти разрешительные документы или строить в срок. У нас було чимало випадків, коли одну і ту ж квартиру продавали декілька разів. Цей додаток, він може якось вплинути на цю ситуацію? І допомогти уникнути її? Нет, смотрите, мы делали карту, взяв всего три критерия. Пока что только три критерия. Я их назову для того, чтобы просто люди понимали непосредственно, какую информацию можно проверить при помощи этой карты. Первое – это есть ли у застройщика право на землю, то есть или договор аренды, или право собственности на землю, на которой будет строиться будущий жилой комплекс. Второй критерий – это разрешительные документы на строительство. Это может быть сертификат о начале подготовительных работ или разрешение на строительство непосредственно самого дома. И третий момент – это непосредственно сами сроки. То есть мы в рамках этой карты не анализируем, проводились ли какие-либо продажи вообще, в принципе, по этому жилому комплексу, сколько их там было, да, были ли там двойные сделки, как вы говорите. Mm-hmm. То есть эту информацию в рамках текущей версии карты как минимум проверить невозможно. Які саме потреби покупців є найбільш актуальними щодо запитів? Що питаються, що намагаються перевірити найбільше зараз? Ну, насправді, мета карти частково відповідає основному запитанню покупця. Дуже часто я чую таке запитання, а які є гарантії? Чи можемо ми, як, наприклад, компанія, яка допомагає в пошуку нерухомості, надати гарантії? Чи є ці гарантії від забудовника? І, насправді, відповідь на це питання знайти дуже складно. Тому що іноді керівництво забудовника може бути впевнено, що вони добудують об'єкт, але може трапитися умови, пов'язані з економікою, які просто не зможуть їм надати такої можливості. Тому цей ресурс, він частково якраз допомагає відповісти на питання про часткові гарантії. Тобто ми намагаємося дати ту інформацію, яку можливо знайти, але не так іноді просто. Тому саме і ми створили додаток, щоб допомогти людині тим чи іншим чином впевнитися в тому, що все-таки є більш надійний варіант будівництва, є менш надійний. Але, звичайно, що це такий, напевно, тимчасовий зріз от на даний період. Угу. Тобто, що буде через там півроку, через рік, ми не зможемо, на жаль, ніяк вигадати. Це більше про поточний стан, як відбувається, так, як дійсно проходить будівництво, так? Якщо казати взагалі про інформацію щодо того чи іншого об'єкту, наскільки важко її знайти зараз? Я думаю, що коректно буде сказати по-різному, тому що, ну, щоб не називати імена тих чи інших будівельних компаній, насправді документи іноді є в загальному доступі, іноді за ними треба під'їхати в офіс забудовника, а іноді, ну, по відповідях ми розуміли, що, напевно, їх нема. Тому що і не в офісі забудовника, не тим більше в загальних джерелах ми знайти. То ви спираєтеся на інформацію, яку надає забудовник, в першу чергу?
ну, це його, насправді, зобов'язання дати відкритий доступ до своїх документів для того, щоб люди якраз могли пересвідчитися в надійності. Чи є інструмент щодо перевірки цієї інформації? Тому що, можливо, не всі добропорядні і все ж таки навіть можуть обманювати і вас в тому числі. Так, звичайно, у нас є відкриті джерела, це реєстр державний, де, в принципі, за номером можна шукати і знайти чи не знайти той чи інший документ. Це перше джерело, і на нього, як, ну, зазвичай, варто спиратися. Угу. Якщо по якихось причинах документа там нема, то тоді ми намагаємося під'їхати в офіс забудовника, пересвідчитися, що він все ж таки є, але ще не потрапив в цей загальний реєстр. Ну, або не можемо в цьому пересвідчитися, і тоді по одному з трьох критеріїв, які назвав Сергій, буде червоний кольор. Тобто, чи можна виокремити найбільшу кількість порушень, можливо, за районами в Одесі? Ну, ми таку статистику не готували, але її, власне, можна подивитися по карті. І угу. Я би не назвав це саме порушенням. Я би назвав це станом от на тепер з тим чи іншим забудовником, з тим чи іншим об'єктом і з тими чи іншими документами, які дозволяють чи не дозволяють робити певні роботи. Тому що я думаю, що тут питання не в районі і кількості порушень, а в щільності забудови. Тобто, відповідно, чим більше будівництв, тим більше може бути власне порушень на якомусь окремій ділянці. От за цим критерієм можна якраз подивитися по карті, де червоніше, там на даний момент ситуація більш напружена. Чи звертаються люди особисто, можливо, навіть до вас з пропозиціями щодо інформації, яку варто було б додати, яка б могла стати більш такою зрозумілою для людей і вичерпною максимально? Да, к нам обращались. Вообще, в принципе, сама карта – это как бы такой некий пилот, который мы запустили для того, чтобы проверить, будет ли спрос вообще на эту информацию. Mm-hmm. И в целом мы видим, что люди подписываются на обновление самой карты, интересуются ей, оставляют свои заявки и, соответственно, обращаются к нам и спрашивают некоторую информацию, которую было бы целесообразно дополнить на самой карте. И мы будем в этом направлении двигаться и будем расширять карту, и, возможно, в дальнейшем выйдем в какой-то определенный рейтинг новостроя в городе. Но пока что... Який саме запит найбільш частіше зустрічається? Очень часто задают вопросы касательно надежности непосредственно самого застройщика, потому что на самой карте мы не отображаем информацию о застройщиках непосредственно в общем, а отображаем информацию по состоянию по конкретному жилому комплексу. То есть эта карта пока что у нас, она касается конкретного жилого комплекса, но не касается какого-то конкретного застройщика. Всем интересно еще понимать репутацию самого застройщика на строительном рынке. То есть кроме этого объекта он еще что-то строит, а как он это строит? Сдает ли он это в срок? Есть ли у него там все необходимые документы? То есть задают в основном вопросы еще общего характера для того, чтобы еще больше удостовериться в том, что их инвестиции, их деньги не пропадут. Цей проект, він є комерційний? Нет, это наш социальный проект. Мы хотим немножечко внести ясность в рынок новостроя. Нам на самом деле не до конца понятно, почему застройщики до сих пор не до конца открыты, не до конца публичны с инвесторами, с покупателями недвижимости. Потому что чек большой достаточно, да, многие люди, совершая покупку и приобретая квартиру, делают это один или несколько раз в жизни, и, соответственно, им бы хотелось бы быть уверенными в том, что их деньги не пропадут. И, соответственно, если бы наши застройщики были более публичными и рассказывали о том, как они строят, показывали какой-то график строительства, рассказывали, насколько хорошо они придерживаются этого графика строительства, показывали бы свои документы, то есть были более публичными, в этом случае, возможно, и у людей было бы больше доверия и меньше вопросов к самим застройщикам и к надежности этих застройщиков. Тобто у вас есть ответ, почему саме поки що забудовники, вони такі не відкриті? Мне кажется, что это вопрос пока что спроса. То есть пока что есть стабильный спрос на новострой. Без зайвих питань. Да. Даже без вопросов люди все равно готовы инвестировать в новострой и, соответственно, пока что застройщики, грубо говоря, не шевелятся в этом направлении, потому что не видят в этом особого смысла. Это первый момент. Второй момент. Недвижимость – это сфера, где постоянно происходят какие-то истории между застройщиками, скажем так, корпоративные войны, связанные не с тем, что новострой и строительство – это вообще достаточно большие деньги, и, естественно, застройщики конкурируют между собой, борются за каждого клиента и не стесняются применять какие-то черные методы пиара, и, соответственно, сами застройщики пытаются скрыть эту информацию от других застройщиков для того, чтобы
не поддавать себя какой-либо опасности с их стороны. Но тем не менее, если у застройщика все хорошо, и он хорошо строит, то почему бы это все не показать потенціальному покупателю? Безумовно, а як щодо ситуації дійсно з перепродажем квартир, коли змінюється декілька разів начебто власник, люди залишаються ошуканими і без квартир, і без грошей, їм пропонують доплатити певну суму, аби все ж таки стати власниками цих квартир. Чи можна якось над цим також попрацювати для того, аби цю інформацію максимально доносити до потенційних покупців? Я ваш вопрос услышал. На самом деле, проверить эту информацию практически невозможно. Объясню, по какой причине. Дело в том, что когда вы заключаете договор с застройщиком, этот договор между вами и застройщиком. Он никаким образом не попадает в какие-то государственные реестры, и таким образом, соответственно, вы не можете быть уверены, что эта квартира до этого не была продана кому-то другому. Опять-таки, стоит обращать внимание на репутацию самого застройщика. То есть, если застройщик строит давно и с ним не происходило таких подобных историй, такому застройщику можно доверять. Приблизительно так. То есть на самом деле обезопасить себя достаточно сложно. Необходимо понимать, что в большинстве случаев вы оформляете договор между застройщиком и вами, и непосредственно эта информация дальше никуда не идет. Щодо попиту... Доповню би, Сергія. Справа в тому, що насправді ми, започаткувавши цю ініціативу у вигляді карти, ми не намагалися тут і зараз відповісти на всі питання потенційного покупця, а дивилися якраз на термінову перспективу. Тому що питання надійності, питання гарантій і питання спокою під час будівництва – це насправді і була та мета, яка спонукала нас до створення цього ресурсу. І надалі він буде, як і казав Сергій, поступово збільшуватись з точки зору критеріїв і з точки зору інформації, яку можна дійсно достовірно перевірити. Тому що, керуючись плітками, навряд чи ми зможемо цей ресурс зробити більш актуальним, а от знаходячи джерела тої чи іншої об'єктивної інформації, можна дійсно його значно покращити. Але, знову ж таки, для чого цей ресурс потрібен зараз? Він показує, що ми не байдужі до питання небезпеки і, чи безпеки покупця. Це перше. А другий інтерес до нього свідчить про те, що і людям це не байдуже. Ми черговий раз звернули питання на надійність і гарантії для того, щоб все ж таки, хоча б на рівні свідомості забудовників, а може і на державному рівні, так само звернули на це питання. І тоді і забудовник стане більш відвертим і відкритим. Ну, це як нагадування забудовнику, що він під увагою, за ним спостерігає. Грубо кажучи, так. Якщо б таких ініціатив було там в рази більше, то, напевно, ми би скорше достукалися до свідомості забудовника. Можливо, вони настільки себе впевнено почувають, тому що розуміють, що вони надійні, вони збираються закінчити всі свої будівництва вчасно і здати людям домівки, тому вони не дуже переймаються тими переживаннями, які є у людей. Але вони є, ми в цьому пересвідчились, і тому це певний сигнал. Якщо ви відкриті, якщо ви надійні, дайте, будь ласка, додаткову інформацію про це, відкрийте більше інформації про себе і заспокойте в кінці кінців тих людей, які купують у вас квартири. Якщо ні, то це буде видно. Від кожного забудовника тепер це їхня добра воля, скажімо так, чи робити себе більш відкритими і більш прозорими, чи далі залишатися в такій формі роботи, яка була раніше. Тому ми все ж таки на довгострокову перспективу звертаємо увагу і будемо звертати знов, і будемо додавати ті критерії, які можна дійсно перевірити, щоб якраз достукатися до забудовника. А щодо тенденції довіри серед покупців, чи багато людей зараз, власне, керуються розміркуванням, що дешевше купити ще на певному етапі, початковому, чи все ж таки вже не так довіряють? Ну, тут питання не до ступені довіри покупця, а до економічної ситуації і тих реалій, які дозволяють їм стати в майбутньому, а іноді у відносно далекому майбутньому, але тим не менше власниками приватного житла. Тому що дійсно є об'єктивний фактор того, що на етапі старту продаж чи будівництва вартість житла нижча за вартість житла вже в зданому і введеному в експлуатацію будинку. Тому люди виходять в першу чергу з своїх можливостей. Тому що яка альтернатива? Людина живе іноді у родичів, трошки створюючи дискомфорт, а здебільшого в орендованій квартирі,
і витрачає житло не на витрачає кошти не на власне житло, а на чиєсь інше. Тому, звичайно, що люди прагнуть до того, щоб стати незалежними і мати власну домівку. Але, на жаль, чи на щастя для забудовників, реалії такі, що вони можуть собі дозволити дійсно здебільшого купувати на етапі будівництва, щоб квартира обійшлася в кінці кінців дешевше. Але це більше ризики водночас. Так, і от ми знов повертаємося до теми надійності і гарантії. Да, тобто люди іноді дивляться на вартість і більше, напевно, ризикують, пов'язуючи свою долю з відносно ненадійними забудовниками. Це може бути насправді і надійний забудовник в перспективі, але через непрозорість пересвідчити в цьому зразу неможливо, на жаль. Чи є певна аналітика щодо взагалі попиту на нову будову зараз? Наскільки активно люди погоджуються на такі покупки доволі серйозні? Я не уявляю, як би ця аналітика могла виглядати, крім цифр, скільки продається там в місяць чи в рік новобудов. Я особисто такою аналітикою не займався, але це треба ж дивитися так само і на вторинний ринок, де, відповідно, люди так само купують квартири. Ми можемо мати певне таке розуміння, що економічні реалії в Україні, вони однозначно впливають на рівень попиту. І я думаю, що це логічно можна зрозуміти, що як тільки в Україні трапляється певна нестабільна ситуація, вона одразу відображається на рівні попиту на ринку нерухомості. Але, в принципі, на даний момент, мені здається, все більше людей обирають первинну, так звану нерухомість чи новобудови, ніж вторинно. На це є дві причини. Перше, ринок вторинного житла, він не збільшується, а первинного збільшується, тому що рівень будівництва поступово зростає. І по-друге, це все ж таки варіанти вибору і, є певна потреба на квартири, де є можливість оплачувати частинами, а не зразу всю суму. От за рахунок цього інструменту, звичайно, що новобудови значно виграють. Щодо додатку, чи плануєте його розповсюджувати не лише територію України, можливо, навіть інших країн? Цікаве запитання. На самом деле, ми поки що сосредоточились на Одесі. Ми навіть не охватили повністю Україну. І ми посмотрим, як пойде... Вот, опять-таки, це все-таки пілотний варіант. Тобто ми посмотрим, як карта пойде непосредственно в рамках Одеси. Ми постараємося її немножечко розвити. Чому ви вирішили починати саме з Одеси? Во-первых, мы здесь географически находимся. Мы здесь имеем какие-то определенные контакты с застройщиками, нам проще проверить эту документацию. То есть, например, какой-то застройщик просит подъехать к ним в офис, в их юродел, для того, чтобы он предоставил нам эти документы, потому что он не готов по какой-то причине их высылать нам или их копии. Соответственно, нам проще приехать в рамках Одессы непосредственно к этому застройщику и получить, увидеть эти документы. Во-вторых, нам, в принципе, понятна ситуация на рынке недвижимости Одессы, потому что мы непосредственно территориально здесь находимся. Что касается других регионов, то нам, опять-таки, сложнее было бы коммуницировать непосредственно с самими застройщиками. Это бы увеличило объем работ, который нам надо проводить, так как у нас бы стояла первоочередная задача — это понять, будет ли этот ресурс вообще полезен и востребован среди населения. Мы решили начать с Одессы. І щодо критеріїв, про які ми вже казали, чи плануєте все ж таки давати можливість людям робити певні свої ремарки, можливо, навіть у самому додатку, щодо того чи іншого будівництва? Ми готові, смотрите, к нам, коли ми випустили карту, були определені моменти, коли люди к нам обращались і говорили, наприклад, що здесь предоставлена недостовірна інформація. Если человек обратил внимание на то, что на карте размещена какая-то недостоверная информация, он может нам сообщить об этом, мы обязательно это перепроверим. Потому что, опять-таки, мы эту всю информацию собираем по каким-то крупицам. И где-то действительно, возможно, наша информация уже устарела. Да? То есть нам нужно же ее постоянно обновлять для того, чтобы информация была актуальна на регулярной основе. Кроме того, мы призываем всех застройщиков тоже не стесняться и сообщать нам о том, есть ли у них какие-то, например, новые документы. А, власне, щодо забудовників, як реагують вони? Чи йдуть на контакт? Идут на контакт. Некоторые застройщики тоже нам связывались и говорили, что, например, не хватает документов на нашей карте, а они у них на самом деле есть. Иногда мы приезжали, и действительно так и было, да, и мы добавляли эту информацию на нашу карту. То відбувається певний интерактив? Да, естественно. А бывали случаи, когда мы приезжали, оказывалось, что документов таки нет, и
оставалось все как было. То есть по-разному бывало, да, некоторые застройщики начинают обращаться, просят поправить какую-то информацию. Кроме того, мы же еще на самой карте географически размещаем, где находится непосредственно каждый объект, то есть где он строится. И иногда мы там немножечко можем промахнуться на несколько пикселей на самой карте. Нам застройщик тоже бывает звонит и говорит, подвиньте, пожалуйста, меточку немножечко пониже, мы строим вот здесь, а не вот здесь, где вы указали. В цілому, який відгук саме від забудовників? Да, в общем-то, они просто просят пока что откорректировать какую-то информацию, если она была указана неверно. Именно с точки зрения какого-то тесного взаимодействия по поводу улучшения карты или какие-то просьбы внести какую-то недостоверную информацию, таких не поступало обращений. Тем не менш, певного такого критичної риски поки що немає. Наскільки я зрозуміла з карти, вона не горить вся червоною, тому можна робити висновки, що не все так плохо в Одесі з забудовами. Не все так плохо з точки зрения получения документов. Это, опять-таки, как говорил правильно Рустам, это один из критериев, на который стоит обращать внимание при покупке квартиры в новострое. То есть нельзя посмотреть на нашу карту, сказать, о, этот застройщик находится в зеленой зоне, и это панацея, здесь можно покупать квартиру. Кроме этого, нужно проанализировать много других факторов. В том числе и репутацию самого застройщика, в том числе и как идут продажи непосредственно этого жилого комплекса, есть ли на него спрос, посмотреть, как строится непосредственно этот комплекс. Да, если это новый застройщик, то, возможно, не стоит у него покупать на этапе котлована, а купить поближе к сдаче дома, когда видно, что он действительно строит, а не просто там пуль кому-то в глаза бросает. Если это уже более проверенный и надежный застройщик, возможно, есть смысл рискнуть и купить на старте продаж. Mm-hmm. То есть здесь нужно принимать во внимание много различных факторов. Наша карта — это как один из факторов, который можно учесть. И вот, в принципе, вся задача была — это дать быстрый доступ к этой информации, для того, чтобы человеку не приходилось разбираться в этом самостоятельно. Ну, це як такий допоміжний інструмент, і якщо можна інформацію, як знайти додаток, як одесити або ж інші покупці зможуть долучитися до нього. Можна зайти на наш сайт redwall.com.ua. Там есть блог и есть информация непосредственно о нашей карте. Кроме того, можно просто-напросто в Гугле вбить Redwall, карта новостроев, и, соответственно, человек увидит эту карту выдачи. То есть, в принципе, она доступна. Ну, если вы хотите, мы вам предоставим ссылку, вы сможете где-то ее вставить. І ще питання, які, можливо, пункти та критерії, можливо, додасться найближчим часом до цієї карти? Чи є якісь проекти? Є ідея поки що про те, що є певна технологія будівництва. І за цією технологією неможливо, наприклад, за півроку до заявленого попередньо здачі об'єкту в експлуатацію почати, наприклад, робити тільки котловані роботи. Це, ну, якщо це не одно- чи двохповерховий будинок, це заздалегідь буде вже розуміння про те, що терміни перенесуться. Як один з варіантів розвитку цього ресурсу, можна спиратися на поточний стан будівництва для того, щоб, виходячи з технології заявленої поверховості будинку, можна було попередньо визначати, наприклад, наскільки ймовірно, що будівельна компанія встигне вчасно. Це, ну, відносно об'єктивний фактор, але він, звичайно, буде вимагати дуже багато зусиль. Так як вже Сергій зауважив, що ця ініціатива не є комерційною, тобто ми на власний розсуд вирішили зосередити увагу на тому, що болить у покупця. Тому, наскільки ймовірно, що це реалізується чи реалізується швидко, ну, це питання, напевно, часу. Але насправді ми більше чекаємо на зворотній зв'язок і відгуки від користувачів. Не стільки від будівельних компаній, скільки від користувачів. Ми дуже гнучкі якраз до тих, в кого болить, і хто переживає за гарантії і за, ну, якусь безпеку своїх інвестицій. Тобто будете дослухатися до потреб? Звичайно. Якщо люди будуть називати ті критерії оцінки, які дійсно будуть реалізуємі з точки зору об'єктивної інформації, то однозначно, що цей інструмент буде поступово вдосконалюватись. Ну, тим більше Сергій з самого початку наголосив на тому, що є ще й така можливість зробити аналітику за будівельною компанією. Якщо в неї там різнокольоровий стан поточний, то можна зосередити увагу на тому, яку кольору більше, і це буде певним чином, напевно, більш об'єктивний сукупний образ будівельної компанії. Тому що дійсно можуть бути об'єкти, які тільки заявлені до будівництва, і вони будуть однозначно зеленими, якщо там просто є документи. Але якщо ця будівельна компанія загалом
затримує терміни здачі, то тоді оця її тенденція буде впливати і на новий об'єкт. І у людини буде можливість зорієнтуватися, що, незважаючи на те, що на поточному етапі конкретно цей об'єкт зелений, але взагалі статус будівельної компанії, наприклад, жовтий. І це вже певний сигнал. Це вже можливість кожного з покупців аналізувати ті дані, так, які ви їм надаєте. Я дякую вам. Нагадаю, з нами були Сергій П'ятницький та Рустам Бекходжаєв. Ну і, власне, будьте і підходьте відповідальні до вибору нерухомості. На цьому все. На все добре.